Привіт! Це канал онлайн Фітнес ТВ і мене звати Світлана Бесага. Сьогодні тренування на сідниці. Виконуємо три прекрасних, ефективних вправи. Спочатку ми розберемо кожну вправу, після цього виконуємо по 15 повторів, три підходи. І так, перша вправа – це буде випад, але не простий випад, а саме з акцентом на сідницю. Можна взяти гантелі чи інші обтяжувачі, якщо ти починаєш з вагою власного тіла. І так, одну ногу ставимо вперед, другу – назад на носок. Дуже було би добре, щоб ти працювала напроти зеркала і могла дивитися, що ти робиш. І ми не виконуємо класичний випад, а ми будемо тягнутися так, щоб коліно при згині було приблизно на рівні п'ятки. Так? І що тут важливо? Щоби коліно не йшло вперед, а вага тіла трималася на п'ятці. Так? Спина витягнута. І основний поштовх ми будемо виконувати саме передньою ногою, п'яткою передньої ноги. Так, давай тренуватися. Отже, ноги ставимо на ширині кульшових суглобів, не потрібно на одній лінії чи ширше. Від куприка до маківки одна лінія, і ми сідаємо так, щоб коліно йшло до п'ятки. Присіли, так, при цьому корпус утримуємо і передньою п'яткою вижимаємо себе вгору. Вниз – вдих і вгору – видих. Ти маєш відчути, коли ти сідаєш вниз, як твоя задня поверхня і сідниця натягується, а вгорі скорочується. Вниз – вдих, вгору – видих. Так, продумали це в голові, попрацювали і йдемо далі. Друга вправа. Нам необхідне підвищення. Це може бути крісло. Можна знайти варіант. Чи можна навіть на ліжку. Ми захоплюємося руками. Положення ніг ширше ширини тазу. Носки разом. Важливо тут, щоб ми витягнулися, грудину пом'якшили. Лобковою кісткою вперли злегка в нашу опору, і тут поперек треба стабілізувати. Рух ми виконуємо лише в кульшових суглобах, так? Це важливо. Хай буде така амплітуда, щоб таз був зафіксований. І розкрий коліно, наскільки ти можеш. З видихом ми піднімаємо ноги вверх, відчуваємо, як скоротилися сідниці. Тут включається малий, середній, великий сідничний м'яз. І опускаємося. Вгору видих. І вниз вдих. Стараємося думати про результат і тримати положення. Так, тут дуже важливо, щоб саме поперек повністю був стабільний, щоб ніяких прогинів не було. Працюємо саме з сідницями. І третя вправа. Вихідне положення. Руки на ширині плечей. Тут важливо стабілізувати свої плечі. Оп. І положення ноги одної може бути простіший варіант зверху, або ми згинаємо під кутом 90 градусів. Обери для себе оптимальний варіант. Якщо ти відчуваєш втому в плечах, тобі важко так тримати, можна просто опуститися, лягти. Звичайно, тут буде трішки менша амплітуда, але сідниця теж буде працювати. От спробуй собі перед виконанням, попробуй, як тобі краще. Головне, щоб ти відчула сідницю. Отже, руки ширина плечей, нога одна в повітрі, чи так. От, ми сіли і з видихом ми тягнемось тазом вверх. В верхній точці 90 градусів кут в колінах. І слідкуємо, щоб руки були над плечима. Ось. Видих і вниз опускаємося вдих. Розтягнули сідницю, задня поверхня стегна і вгорі скоротили. Маківка весь час тягнеться в стелю, не треба нікуди головою рухати. Тут вона не працює, шия не напружується. І акцентовано видих робимо вгорі. Це наші три вправи. Тепер можна включити веселу музику і сконцентруватися на тренуванні. Почали 15 повторів. Перша вправа. Беремо гантелі. Робимо на одну сторону. Раз, два. І пішли. Вниз вдих. І вгору видих. Слідкуємо, щоб ноги були на ширині кульшових суглобів.
90 градусів кут в передній нозі, відчуваємо натяг задньої верхні стегна. Вниз вдих і вгору видих. Ще 10. 10. Старайся на задню ногу не завалюватись. Жим передньою ногою. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Міняємо сторону. Нога раз. Права, друга, поміняли, задня на носку, витягнулись, так, і пішли. Вниз вдих, опускаємось, і вгору видих, вижимаємо. Вдих. Супер. Ще 10. 10. Жим ногою, думаємо про, що ми виконуємо жим п'яткою, корпус утримуємо, рух в кульшових, колінах і гомілку в стопному суглобі. 5, 4, 3, 2 і останній раз. 1. Прекрасно. Відразу переходимо на другу вправу. Опускаємося вниз. Раз. Захопитись руками за крісло. Досить зручно, якщо ви вдома тренуєтесь, це робити на кріслі. Грудину пом'якшили, живіт підтягнули, задня стінка шиї видовжена, п'ятки разом, коліна максимально розкрите. Чим більше ви розкриєте ноги, тим більше ви включите бічну частину сідниці. І пішли. Вгору видих і вниз вдих. Розтягнули сідниці, ноги не кидаємо, а силою опускаємо. Затриматись, працюйте на силі. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз ми затримуємося. Стоп, тримаємо. Прекрасно. І третя вправа – це підйом тазом. Увага! Пам'ятайте обрати своє оптимальне положення, чи це руки, чи ви можете опуститись повністю вниз. Одна нога або в повітрі, або легка опора. Руки ще на плечах, долоні ви можете розкрити по діагоналі, вперед, вага тіла на зовнішній частині кисті. Розтягуємо якби кистями підлогу в сторони. Оп, і пішли з видихом. Не поспішаємо. Якщо вам незручно, попробуйте. Можливо, у вас руки заблизько, можливо, гострий кут в коліні. Прийміть положення таке, що вам максимально дозволило виконати якісну вправу. І ще 10. І міняємо сторону. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. Чотири. Три. 2, 1. Прекрасно. Чи буде достатньо одного підходу? Однозначно, це вже краще, ніж нічого не зробити. Ти починаєш, ти можеш один підхід зробити. Через кілька днів, коли твої м'язи відновляться, 2, 3. Звичайно, в ідеалі, щоб в кінці було 5 підходів. Спробуй, кому вийшло, напишіть коментар, хто зміг зробити ці вправи 5 підходів. Після цього виконай, будь ласка, будь-який ролик, де ми розтягуємо м'язи ніг. Дякую тобі за
те, що переглядаєш це відео, пиши коментарі, чи подобається відео такого формату. І не забувай натиснути дзвіночок, щоб знати, коли виходять наші нові відео. Па-па!